У російському Білгороді прогриміли гучні вибухи. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що над регіоном було нібито збито 6 БПЛА. Постраждалих, за його словами, немає. У соцмережах публікують момент вибуху та його наслідки. А я ж нагадаю, що напередодні під тим же ж Білгородом дрони вразили російський комплекс ППО С-400 «Тріумф». Повідомляється, що на опублікованих російськими ж пабліками відео чутно близько 20 вибухів у місті дислокації «Тріумфу» та його РЛС. А в сусідніх населених пунктах зникло світло. Де? Вон там, по-моєму, оба. Курськ також нині не спав. Про серію вибухів повідомляли місцеві у соцмережах. До такої кількості вибухів і пожеж росіяни вже звикли. Щодня їх атакують невідомі ударні безпілотники. Так, 30 вересня у селищі Погар Брянської області лунали вибухи так, що у населеному пункті частково зникло світло. А до цього Міністерство оборони РФ заявило про роботу систем ППО у Брянській області. А вчора вибухи лунали в Білгороді та Брянську. Там місцеві ЗМІ повідомляли про атаку ударних дронів. Росія заявляє, що бездоганно збиває усі літальні апарати, без жодних пошкоджень. Тільки от цікаво, куди ж зникає те, що окупанти збивають. Певне, розчиняється у повітрі.